Служби безпеки вже, якщо ті, хто сумніваються, мовляв, це не просто були вибухи, служба безпеки вже підтвердила, що атака на електростанцію в Курській області – це їхня операція. Будь ласка. І вже навіть з'явилося відео, на якому видно величезний стовп чорного диму і те, що станція у Курську досі палає, вона досі горить. Блекаут у 5 населених пунктах продовжується, хоча Міноборони Російської Федерації каже, що все збили і все добре. Не все збили і не все добре.